Триває 611-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 560 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 жовтня окупаційні війська Росії втратили 297 680 військових, 5145 танків, 9726 бойових броньованих машин, 7162 артилерійські системи, 834 реактивні системи вогню, 556 засобів ППО, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5390 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1538 крилатих ракет, 20 кораблів, 9513 одиниць автомобільної техніки та 1011 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.